Привіт, ви дивитеся «Арт-центр». От я думаю, як про неї сказати все і одразу. Ну, почну з того, що я справді не можу згадати когось із відомих мені хмельницьких художників, які були б такими різноплановими, як Борецька. Тому що батик, вітраж, моделювання одягу, ткацтво, скульптура, живопис, лялька. В усьому цьому вона себе пробувала і скрізь себе проявляла. Але, безперечно, от передусім ім'я Надії Борецької ми пов'язуємо з батиком. От саме з ним вона заявила про себе як молода художниця, і саме у цій техніці були виконані її найкращі роботи. От ту ювілейну виставку, про яку ми хочемо вам розказати, вона приурочила до свого 55-ліття і назвала її «Пісня Надії». Якщо говорити, наприклад, про роботи на цій виставці, то тут, звичайно, багато різних робіт. Тут є абсолютно реалістичні твори, там, де є квіти, де є натюрморти. Можливо, я знаю, що деякі з них вона дарувала мамі, тому що мама – це інше покоління. Вони сприймають мистецтво якраз таке реалістичне, щоб світло-тінове моделювання, гарне ліплення форми, щоб переданий цвіт, колір, колорити, щоб той бузок або ті півоні аж пахли. Отак вона вміє, це вона робить. Але, бачите, останній місяць вона зробила 7 робіт. Вони ніби вийшли з нею. Вона приходила і казала, що я не можу, вони сидять в мені, я повинна їх закінчити. Що вона не робить ось в останній час, воно надзвичайно глибоке і глибинне. Завжди вони наповнені якоюсь філософією буття, якимись сподіваннями, якимись мантрами в світи, для того, щоб осягнути цей світ і якимось чином себе в ньому, в цьому світі. В неї це є, і воно завжди проявляється. Вона не просто митець, вона художник, і художник в надзвичайно широкому розумінні цього поняття. Вона хоче, вона вміє, вона прагне, і мені здається, що це її прагнення, воно надзвичайно дорого коштує. Надія Борецька – це яскрава така особистість, вона дуже активна. І навіть спочатку от своєї творчої діяльності вона завжди співпрацювала із музеєм. Найбільші виставки, найбільші акції, які відбувалися в музеї, за участю багатьох художників із різних куточків України, вона також була їх учасницею. І дуже гарно розвивалося її мистецтво на той час. Багато творів є в музеї Надії Борецької. В якийсь період вона почала займатися викладацькою роботою, але це теж в неї дуже добре їй вдавалося, тому що учні, студенти, які відвідували її уроки, були просто в захваті від своєї вчительки. Вона підготувала не одного митця вже, який в подальшому вже торує свою дорогу. Тому сьогодні хочеться привітати її, побажати їй натхнення, побажати їй сил, енергії, і, звичайно, ангела-охоронця. І в подальшому, щоб її мистецтво розвивалось і досягало висот таких було. Тобто в неї закладений дуже великий потенціал, і дай Боже, щоб обставини складалися так, щоб вона могла його реалізувати. Я дякую долі, яка подарувала мені зустріч з такою дивовижною жінкою, художницею, українкою, дійсно українкою, яка через
українські окуляри як художник дивиться на світ. Самі різні прояви, за що б вона не бралася, за що б не бралася, тут і прикладне мистецтво, і картини, і все, розумієте, я там бачу Україну. Україну сучасну, глибоку, колоритну. І у свій час, саме чому я кажу про долю, бо коли були перші кроки монотеатру «Кут», саме вона мене звела з нею, і вона мені подарувала оцей батік, який висів, оці куліси, саме була Україна, а театр відкривався 24 серпня 93-го року, на День Незалежності. Ми всі тоді горіли цим вогнем, і там і були і поети, і художники, і барди, і співаки, і музиканти. Все це перетворювалося в величезне таке багаття, яке і досі тепло я зберігаю. Ця людина тримає форму душі. Оце дуже важливо. Як вона сьогодні правильно сказала про себе, вона не скочується в бік. І от вона вирила свою криницю таку чистої води, з якої вона зараз п'є і наснажується. Це дуже важливо. Я кажу, люди добрі, ну чого ти побіг туди, там щось ковернув, водички напився, там ковернув, там, а потім, ой, воно яке таке, та ти, ну ти... Ти візьми і спробуй докопатися до цієї джерельної води. І все буде. Все в тебе буде. А виставка, яка чудова, яка буде, ну тут десь тижнів два-три, я хотів би звернутися до Хмельничан, прийдіть, подивіться. Бо тут не тільки виставка, а і прекрасне її фото. Ви побачите, що це за людина. От саме через фото ви заглянете за, так би мовити, за палітру художню, подивитися на цю людину, на це прекрасне джерело. Виставку я якби розгорнула від самого початку, від самого свого народження. Ну так як ця виставка присвячена моєму ювілею 55 років, то все-таки за той час довгий, який я живу, я дуже багато мінялася, змінювалася, малювала по-різному, мислила по-різному. Ну і, звичайно, пройшла різні етапи свого життя від дівчини до жінки. Я не дарма виставила тут всі свої фотографії. Мені самій навіть, я переосмислила своє життя і пройшла той шлях якби знову. От. Але, крім того, і зробила за останній час роботи нові. От, зробила нові роботи, які присвятила і сучасним подіям. Зробила роботи і веселі, і сумні. Тут є така, якби цикл робіт, така пісня козака, вона може називатися. Козак, який сидить, і спогади дитинства його. Криничка дерев'яна, він стоїть маленький біля мами з солом'яним таким коником. Потім матуся його вже старенька біля млина. Але той час, той вир іде якби в простір. Тобто все одно життя минає, і ми маємо себе якби відчувати. В цьому часі, в цьому просторі відповідно до свого віку і до свого стану. Але я дуже радію, що цю виставку і сьогодні я не відчуваю такої самотності. Я відчуваю, що я серед людей, я відчуваю, що люди хочуть бачити мої роботи. Їм цікаві навіть мої фотографії. Тих з моїх виставок, наприклад, з моїх вражень якихось. І це мені дуже приємно, тому що я навіть задумала навіть якусь новий такий цикл. Я знайшла навіть новий свій такий хід якийсь мистецький такий. От, і собі навіть запланувала на наступний рік ще таку більш розгорнуту таку велику виставку. Ну, от буває важко художнику. Слово «важко», його навіть не передати, як буває важко. Тому що тобі важко не від того, що ти художник. Художник навпаки тебе рятує, коли я своїми малюнками якби з душі виймаю оцей чи тягар, чи радість. Я коли його виймаю, мені стає полегшення таке отримати. Навпаки, мистецтво мені завжди допомагало. І я останнім часом собі отак думала, що якби в мене, наприклад, було інше життя, я б все одно вибрала малювання. Хоча талантів у мене дуже багато. Я навчалася в музичній школі, я співала в хорі. Я дуже любила займатися спортом. Але спорту я дуже вдячна за те, що він навчив мене акумулювати сили
якби збиратися, пам'ятаю, як нам казав наш тренер, що згрупіруйся і стрибай там. От я спорту дуже вдячна, він навчив мене збиратися, акумулюватися для досягнення певної цілі. Ну от, наприклад, для того, щоб зробити виставку, все одно треба думки зібрати докупи і якби вистрибнути таким, як ти є на сьогодні. Потім, після того, як виставка відбувається, вже бачиш свої помилки і вже думаєш, ой, треба було це зробити інакше, а то взагалі, якби, це добре, тому що ти продовжуєш працювати над собою. Саме гірше, коли художник вже стоїть і вже, якби, від того, що він такий геній, починає сам від себе отримувати задоволення. Це вже кінець. От коли ти закінчуєш роботу, в тебе завжди от є відчуття того, що ти хотіла, що ти сказала те, що ти хотіла сказати? Не завжди, звичайно, але останні роботи, які я робила, я на диво. Наприклад, я вечором працюю, зранку просинаюся, думаю, боже, що це? Але от останні роботи, якби я зранку вставала і дивилася, дійсно добре. Навіть краще, ніж я сподівалася. Мені часу багато не можна давати, щоб не перемучити, щоб не переробити. Я дуже гарно малюю, коли я, ну як кажуть, натхнення, коли в мене цей поштовх. І як хвиля, я от на хвилі дуже гарно малюю, але все одно часу мені давати не можна багато. Має зберегтися ота свіжість фарби, ота чистота фарби. Що художнику потрібно для того, чи особисто тобі потрібно для того, щоб тримати себе в формі? Кожній людині потрібно по-різному. Це така річ якась невловима. Не знаєш, коли відбудеться той щелчок. Не знаєш. Але шукаєш його завжди. Тому що оце задоволення, коли ти на хвилі, коли хвиля спадає, починаєш знов шукати. Ну це як залежність така якась певна. Але все одно, коли і звідки, і де він візьметься той щелчок, цього не знає ніхто. Ну може хіба що Господь Бог. Ну що ж, саме про такі події ми вирішили вам розказати у сьогоднішньому арт-центрі. А загалом стежте за афішами, щоб не пропустити у культурному житті міста щось цікаве для себе. Thank you.